Завжди молода Кайлі Міноуг днями випустила альбом «The Abbey Road Sessions». Збірка її 16 кращих хітів, перезаписаних у супроводі оркестру, також вийшла на честь 25 років, проведених Кайлі в музичній індустрії. Але зупинятися австралійська поп-діва не планує. Навпаки, новий студійний альбом, на її думку, має бути ефектним. Звісно, зробити подібну річ – це свого роду виклик. Однак, як зізнається Кайлі, вона завжди готова долати труднощі заради виходу на новий рівень. До речі, за повідомленнями деяких джерел, Міноуг записує новий матеріал із січня цього року. Цілком можливо, що нова платівка співачки буде створена у клубній манері. Однак, попри довготривалий успіх, 44-річна Кайлі зізнається, що поп-артистам дуже непросто в другій половині своєї кар'єри. Але, судячи з останніх альбомів Кайлі, вона ще далеко не усе сказала у музиці. А от молодшому колезі Кайлі, Бруно Марсу, нема коли перейматись подібними речами. Він тільки розпочав сходження на музичний Олімп. Співак готує до виходу свою другу студійну платівку «Unorthodox Jukebox». Підігріваючи інтерес до свого дітища, музикант представив на розсуд глядачів студійну версію пісні «Young Girls» із вище названого диску. До речі, кажучи про новий альбом, Марс зазначив, що на ньому будуть представлені треки, записані у різних жанрах. За словами Бруно, це свого роду вираження його свободи, адже він слухає різну музику і хоче, аби пісні відповідали його конкретному настрою. Реліз студійника запланований на 11 грудня. You make a mess of me.